заслужений працівник промисловості України Леонтьєву Андрію Анатолійовичу. Андрій Леонтьєв прийшов на комбінат імені Ілліча 22 роки тому, влаштувався оператором поста управління. Незважаючи на те, що на підприємстві працював його батько, спершу вважав, що це тимчасово. Временно оказалось постоянным. Хороший коллектив, нормальные условия, достойная зарплата. Свою професію Андрій полюбив. Сьогодні він травильник цеху холодного прокату і помічник старшого майстра. Звістка про отримання державної нагороди за його працю стала для чоловіка справжньою несподіванкою. Я був в відпустці, мені позвонили, сообщили. Радість, звісно. Андрій активно сприяє осучасненню та оптимізації виробництва. Завдяки його діяльності у команді системи надання пропозицій провадили притискний ролик на дискових ножах. Ми розробили, просчитали мероприятия, механіки немного модернізували агрегати, ми изобрели, в принципі, простеньке приспособлення, і ми змогли уменьшити ширину обрізової кромки, що привело до доволі значительним зниженням собівартості продукції. Це скоротило видатковий коефіцієнт металу. При цьому економічний показник склав близько 3000 гривень. Особливого секрету успіху немає, зізнається Андрій. Але поради молоді, як варто працювати, дає. Щоб не було стидно перед самим собою, прежде всього. Да, все. Вікторія Калашникова, інформаційна програма «Дзеркало».